Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні і преподобні отці священники, вельмишановна сестра, монахиня, яка сьогодні є з нами, сестра Юлія, теж є ще сестра Тетяна, які нам допомагають в парафії Устя під час реколекцій. І ви, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні під час наших реколекцій, нашої спільної задуми, хочемо доторкнутись такої теми, як хрест, терпіння і смерть. Це все є пов'язане, але дуже добре, щоб ми собі могли насправді якось так доторкнутись до цих всіх справ окремо. Кожен з нас знає, як виглядає хрест. Хотів би так вас, кохані, спитати, щоб ви теж не помучили ще цим слуханням, молитвою. Теж можна присісти, хто може старший, насправді заохочує, щоб ви собі відпочили. Кохані, дивіться, кожен з нас знає, що таке хрест. Так? Ми до цього хреста вже привикли. Хтось більше, хтось менше, але помічаємо ці хрести на храмах, на кладовищах, при в'їзді в село, наприклад, в села, в міста. Але, що цікаве, хрест від самого початку християнства, коли Ісус помер, воскрес і залишилися учні, від початку християнства не був такий живий в людях віруючих. Чому? Тому що хрест для них це було знарядя терпіння, знарядя смерті Ісуса Христа, самого Бога. І на початку ніхто не послуговувався цим знаменням Христа. Допіру аж пізніше, на початку було так, що християни, коли зустрічались, а був це час переслідувань, вони, наприклад, там, чи пальцем по пилюці, чи палицею по землі малювали рибу. І це був знак християнства, тому що апостоли були рибаками. Тут маємо дуже гарно на царських воротах, маємо всіх апостолів. Що цікаве, зараз ще вернемось тут, бо я так роздивлявся під час хресної дороги, трошки теж молився, але дивився на ці ікони, трошки хочу їх доторкнутись. Маємо в самому верху ікони святих, які не є мученики, які повмирали своєю смертю. Пізніше, трошки нижче, маємо апостолів. Апостоли, які, окрім Йоанна, апостола, євангелиста, всі загинули мученицькою смертю. І теж по боках маємо перших мучеників, деяконів. Це були помічники, які допомагали ухажувати за вдовами, накривали столи, коли була трапеза, коли після літургії християни залишалися, робили агапу так звану, таку вечерю чи сніданок вже любові, тому що з ночі відправлялася літургія з суботи на неділю. І це був такий християнський звичай. І тут бачите по углах такі маленькі довгі ікони в червоних дальматиках, сині і петрахілі. Так, священик має рівно, а діякони мають так на бік. І цей святий з кадилом, це є, хто знає хто? Перший мученик діякон, пам'ятаєте? Стефан? Так? Знаєте? Стефан, діакон. А з правої сторони, якщо хтось розуміється на малюнках, на писання ікон, це є мій покровитель, святий Лаврентій. Там він тримає в руках таку крату, тому що його на вогняній печі, на краті спалили. Це був помічник Папи Римського, і він опікувався бідними людьми. І коли Папа Римського тоді переслідували, коли він теж став мучеником, через пару днів теж святий Лаврентій віддав своє життя. І солдат, який пильнував діякона Лаврентія в тюрмі, навернувся під час його розповідей, і його було охрещено. Він його в цій тюрмі охрестив. Цей діакон. Не було води, то росою стягував так росу з стін, і цей росою охрестив його. І коли вже мали казнити цього Лаврентія, цей солдат каже: «Я теж вірую в Ісуса Христа». І його так само, ну, якщо ти віруєш, то разом з ним. І не знають його імені навіть, тільки його назвали Роман, тому що це був перший римський солдат, Романос,
римський солдат, який віддав життя за Ісуса Христа. Навернувся за одну ніч і на другий день віддав життя за Бога. Чому я це говорю? Тому що хрест для нас сьогодні має різне значення. Це є така правда. Колись, ще давніше, хрест був дуже однозначним. Якщо ми бачили хрест, то ми знали, що це є храм Божий, або хрест на гробі десь, то ми знали, що це християнин померший, або хрест при в'їзді до села, міста, ми знали, що тут живуть християни. А сьогодні, на жаль, хрест, він не є однозначний. І самі християни довели до цього, ми, да, віруючи, я перший, ви другий, може, не знаю. Але що це є знак роз'єднання. Наприклад, може, ви зараз не розумієте, про що я говорю, але коли ми їдемо по місту або по селі і бачимо храм, і дивимося на хрест, православний чи католицький, протестанти чи ще якісь свідки, і ми по Христу сьогодні розпізнаємо, яка є конфесія, яка є віра. Так? Дуже важливе, щоб ми, як християни, в цьому Христі бачили знак єдності. І що цікавий, хрест, він має свій початок вже в раю. Тому що дерево життя було символом того, що Бог є життєдайний. І коли людину сотворив, Бог сказав, з цього дерева життя можете споживати. Будете мати вічне життя. Але біля цього дерева трошечки далі росло інше дерево, яке в Біблії назване дерево пізнання добра і зла. Дерево пізнання добра і зла. Перші християни, перші отці церкви коментують, що ці дерева так були близько, що вершки їх майже один до другого доторкались. І коли диявол прийшов до людини і запитав, що Бог вам запретив їсти з дерева, яке є в центрі, Єва каже, так, запретив нам їсти з цього дерева життя. Чому? Тому що вона як розмовляла, і тут, наприклад, є дерево життя, вона як розмовляла з ним, то розвернулася до нього, до диявола. І вже по центрі було інше дерево. І вона сосредоточилась, вона подивилась на дерево розпізнання добра і зла і сказала, що це є центр. І звернула увагу на те, що погане. І согрішила, тому що не послухала Бога. Це дуже важливе. Ми в нашому житті, навіть такому набожному, часто стараємося, щоб не дай Боже щось поганого не зробити. Наприклад, представимо собі, що є вага, такі терези, старинна вага, може, знаєте, так? І на одну можна сторону ставити добро, а на другу щось погане. І ми, як у християни, дуже часто, це такий духовний образ, беремо трапочку, якусь шматочку, і витираємо кожну пилюку, щоб, борони Боже, навіть пилюки не було на цій поганій стороні. І дбаємо, дмухаємо, і вся увага там. А тим часом добра сторона пуста. Християнин – це людина, яка є свідома гріха, але яка складає все на цю добру сторону, щоб переважило. І тоді це зло не має вже ваги. Навіть якщо там буде трошки якоїсь пилюки, Боже милосердя є більше. І людина в світлі добра, в світлі життя, в світлі Слова Божого, вона бачить, що це зло не перемагає. І хрест для нас є дуже важливий, тому що це не є знаряддя тільки смерті, бо багато розбійників вмирало в той час, коли жив Ісус, на хрестах і не воскресали. І прийшов Ісус Христос, який повис на дереві і воскрес. І це дерево для нас стало іншим значенням. Це дерево є для нас знаком життя, це дуже важливе. І, власне, коли ми говоримо про терпіння в Великому пості, особливо хочемо звернути увагу на це, що дуже часто ніхто з людей, ми самі не розуміємо, чого Бог дозволяє нам терпіти, чому сам Бог прийняв терпіння. Йому говорили, коли він сів на Христі, якщо ти Син Божий, зійди з Христа. Він був всемогутній. Чому він цього не зробив? Який сенс має терпіння? Знаєте, терпіння для християнина – це теж є молитва. Наприклад, коли лежать двоє людей в лікарні, чекають на операцію. Один може лежати просто так, ну, бо треба чекати, поки лікар зоперує. А другий може в
цьому часі сказати: Господи, я це терпіння жертвую за когось там, за те, щоб син перестав пити, за те, щоб діти лучше вчились, бо не слухаються. І це є молитва. Двоє людей лежать разом в одній палаті. І один терпіння молиться, а другий страдає. Так? Тому що не розуміють сенсу терпіння. Християнин – це людина, яка розуміє сенс терпіння. Наприклад, для християнина не завжди терпіння є стражданням. Не завжди. Наприклад, ми можемо бути хворими людьми. Хтось може бути калікою, на ногу крива є, не чує, не бачить добре. Але каже, я є щасливий, тому що я ходжу в церкву, я молюсь, я відчуваю Бога, я є в сповіді. І ця людина є щаслива. Я колись ходив до одної бабусі з пресвятими дарами хворої, вона була лежача. І вона каже: отче, я лежу вдома, але я думками там, мене тут немає. Я в храмі, бо я хочу бути на літургії. Я їй літургію служив вдома, тому що людина розуміла. А зустрічав людей, які є спортсмени, бігають, льотають всюди і так далі. І приходив до мене один хлопчина, молодий, років 17, десь закінчує школу, 11 клас. Виспортований, ніколи в житті не був в лікарні, добре бачить, найдрібніші літери в книжці вночі може читати. Кажу, чи я не бачу сенсу життя. Не розумію. І людина страдає. Хоча по медичному отлічно все. На 5 з плюсом, на 12 може сьогодні. Так? Сенс терпіння. В чому полягає терпіння християнина? Кожен з нас може задуматись сьогодні над цим. Є великий піст. І якщо я своє терпіння, як я вважаю, за терпіння докладаю до Христа, воно перестає боліти. А якщо болить, то ми не впадаємо в розпач. І смерть, так насправді, це і наслідок гріха. Це і наслідок терпіння теж пізніше. Дивіться, цікава річ, коли ви читаєте Біблію, Святе Писання, Ісус, який прийняв людське страждання, Він страждав, Його боліло на хресті, руки, ноги, серце пробили Йому. Але коли Він ходив по землі, коли Він 3 роки проповідував, нігде не написано в Святому Писанні, що, наприклад, до Ісуса викликали швидку допомогу. Чи лікар приходив, чи лор приходив з таким глазом, чи, наприклад, не знаю, давлення йому мірали. Ну, не написано в Біблії. Чому? Тому що хвороба, смерть є наслідком гріха. Я не кажу, що ми сьогодні люди хворі, є всі грішні, так, знаєте, по повній програмі. Але це наслідок первородного гріха. Согрішили Адам і Єва, а ми сьогодні збираємо плоди. І це і важливе, правда, тому що ця тінь гріха падає пізніше на покоління. І то дуже далеко на покоління. Але сильніший є Бог. І Божа благодать в 1000 разів більша. І вона оздоровлює, вона є життєдайна. І, власне, коли ми задумуємось, чим є смерть для християна, знаємо, що для нас, людей, як хтось вмирає, це є трагедія, правда? Вмерла якась близька людина. Але коли ми читаємо Святе Писання, подивіться, якщо пам'ятаєте таких 2 моменти. Вмирає Лазар. В Вітанії жило 3 людей, друзів Ісуса Христа. І там була Марія, була Марта і Лазар, їхній брат. І брат помер. Ісусові сказали, що помер твій друг, твій приятель. Він каже до апостолів, можете собі прочитати вдома, якщо вас буде цікавило, то трошки полистайте Біблію. І там, де в Йоанна Апостола є ця розповідь, цей момент, Ісус каже: підемо, розбудемо нашого брата. А апостоли кажуть: ну, якщо він спить, то сам проснеться. А він 4 дні вже в гробі був. І тепер другий момент, коли приходить марнотравний син. 2 синів, один старший, другий молодший. Молодший каже: тато, віддай мені 1/2 майна, я собі піду в світ. Ну і програв все, що міг в житті. Повернувся ледве живий додому. Тато вийшов на зустріч, обняв його, одів шагарніший плащ, як я маю тут. Дав йому на ноги сандалі, перстень на руку. І каже до слуг: забийте найкраще теля, яке є в хазяйстві, будемо робити весілля. Бо мій син був мертвий, а ожив. А він не був мертвий. Він просто був в гріхах. Дивіться, що Ісус
гріх називає смертю, а правдиву натуральну смерть називає гріхом. Хочу, кохані, щоб ми сьогодні насправді в цій реколекції собі подумали, чим для нас є хрест? Як ми розуміємо терпіння? Що таке смерть на самом ділі? Якщо чесно, то я вам скажу, якщо ви правдиві християни, то ви вже давно помирали. Чому? Тому що на хрещенні вас, батьки і хресні, принесли до церкви, священник вас охрестив, і для цього світу ви вже, все, вас ви пропали. Ви живете для Бога. Ми після хрещення живемо для Бога, не для цього світу. І християнин, коли відходить до неба, переступає поріг смерті фізичної, вже як без практики. Знаєте, це не є проблема лягти в труну і щоб тебе похоронили. Але проблема є жити в свідомості, що ти труп ходячий, бо нема Бога в серці. Да? І тому є важливо, щоб ми собі це переосмислили. Тому теж сьогодні маємо таку можливість, маємо мощі святого Павла Пустельника, це є патріарх нашого ордену, і так цікаво складається. Це є теж такий, знаєте, якби повтор зі Старого Завіту Ілії. І тут теж на ваших царських воротах, тут, на цій брамі, є два образи. Тут з цієї сторони ви бачите Ілью, на якого Бог годував хлібом, ворон приносив хліб. Подібну ікону ми вам привезли сьогодні, якщо побачите, є подібність. І Павло Фівейський, власне, є теж вас на іконі тут з цієї сторони. Там, де леви прийшли викопати гріб, і Антоніо Бат, такий святий пустельник, знайшов його, коли він ще був живий, пішов, щоб взяти плащ єпіскопа, і це означало, що він є в церкві, цей пустельник, що він не є якийсь відлучений від християнства. І коли він прийшов, він побачив, що душа Павла, як з ангелами, разом йде до неба. І тому церква назвала святого Павла Тепського, Фівейського, назвала Павлом від ангелів. І тут маєте теж образ, власне, такий паулінський. Бачите, дуже багато такої є взаємності. І тут маєте реліквії теж, власне, святого Павла, а рядишком біля них є реліквії засновниці такого чину сестер-назаританок, сестри, які повстали, щоб молитися за сім'ї, за родини, і вони служать родині, служать в церкві, і теж свята їхня засновниця Марія Франциска від Доброго Пастиря дуже багатьом людям вимолила гарні, щасливі сім'ї, потомство для дітей, люди, які не мали дітей роками, вимолювали дітей для себе. Тому теж маєте таку можливість. Зараз хвилину, щоб діти мали можливість прийти, помолитись, приклонитись до цих мощей і сьогодні так віддати честь Богові. Дякую вам, кохані, за вашу терплячку, за увагу. Бажаю, щоб справді цей великий піст поміг вам разом з Ісусом пережити Воскресіння. Не Пасху чиюсь там і освячення продуктів, ні. Тільки це я воскресаю сьогодні з Ісусом Христом. І я хочу освячувати цю Пасху, правда, освячувати ці страви великодні для того, щоб собі усвідомити, що найкращою їжею це є Євхаристія, святе причастя. Це є сам Ісус Христос, який годує мене на вічне життя. Тому теж нехай цей великий піст приготовить вас дуже гарно до цього і разом на Пасху Господню, на Великдень, щоб як у християни ми могли теж разом воскреснути з Ісусом. Амінь. Слава Ісусу Христу. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.